Окупанти щойно обстріляли один зі спальних районів Харкова. Є загиблі і постраждалі. Точну кількість поки що встановлюють. У селищі Борова загинуло 7 людей, 27 поранені. Окупанти обстріляли евакуаційні автобуси з цивільними. За селище тривають важкі бої, воно окуповане. Ворог грабує будинки. СБУ почала розслідувати обстріл евакуаційної колони. Без газу 9 сіл. Окупанти пошкодили трубу середнього тиску. Ремонт поки що неможливий через постійні обстріли. Запеклі бої на Ізюмському напрямку. Збройні сили України знищують техніку окупанта та намагаються стримати потік ворожої сили для наступу на Донеччину та Луганщину. Ворог обстріляв із гелікоптерів Золочівську громаду. Двох школярів поранено. Зруйновано велику кількість житлових будинків. Наші захисники збили вертоліт К-52. Російські військові всю ніч атакували, аби забрати пілотів, але отримали вогонь у відповідь. Не пройде там, де один за всіх і всі за одного. Коли у наші двері стукає біда, ми відкладаємо бік всі наші непорозуміння і разом захищаємо свою країну.